Куба повністю без світла. З ладу вийшла одна з найбільших електростанцій країни. Понад 10 мільйонів населення – без електрики. Світять і гріють лише багаття, свічки і ліхтарики. Завинив у тотальному блекауті. Влада Куби каже, у них погана інфраструктура. Також бракує пального, а попит лише зростає. Росія, Венесуела і Мексика – основні постачальники палива. Але останнім часом істотно скоротили імпорт. Заважає перевезенням і негода – сильні вітри, спричинені буревієм Мільтон. Влада змушена закрити школи і всі некритичні підприємства. Маємо віддати належне народові, тому що люди розуміють ситуацію і складність моменту, в якому ми живемо. Народ захищав те, що було зроблено, і підтримував єдність, тому що соціальні медіа швидко перетворюються на платформу дезінформації, щоб дискредитувати, демобілізувати і заплутати. Попри оптимістичні заяви президента, населення Куби змушене сидіти в темряві уночі, нарікає на владу. Каже, уряд мав би робити більше, зокрема для ремонту енергооб'єктів, адже перед тотальним блекаутом на Кубі вже були вимкнення світла тривалістю по півдоби. Раніше в моєму будинку рідко вимикали світло. Я живу у комерційній зоні, де лінії електромереж проходять під землею. Здавалося, вони не вимикають світло попри страх заворушень на вулиці. А тут я йду з дому, а коли повертаюся, немає світла. І тепер вони кажуть, що це загальне явище, що це по всій країні таке. Ні роботи, ні навчання, ні розваг, для яких потрібна електрика. Усе, що потребує електроенергії, Куба змушена зупиняти. Страждає і туристичний бізнес. Без електрики багато послуг втрачається. Важко забезпечити туристів оптимальною якістю, чи не так? В день, ймовірно, можна запропонувати кращий сервіс, ну, принаймні на 50%. Але вночі це стає проблемою, особливо для наших гостей, адже у номерах не працюють кондиціонери. А ми приїхали на день народження моєї бабусі. Попри вимкнення електроенергії, святкуємо. Це день для святкування. Бабуся виповнюється 88 років. Ми щасливі і радісні. Влада Куби звинувачує у блекауті Сполучені Штати, а саме санкції та ембарго, накладені на комуністичну державу понад півстоліття тому. У Вашингтоні вже заявили, до блекаутів абсолютно непричетні. Нонна Стефанова, П'ятий канал. Куба знову без світла. На країну зійшов смертельний ураган Оскар. Він залишив мешканців без електрики. Тисячі людей опинилися без даху над головою. Але на цьому страждання не закінчуються. Острову загрожують сильні дощі та повені. Влада Куби намагається відновити електропостачання та подолати наслідки стихії. Але чи вийде? Продовжить Єгор Голівець. Сильні повені, яких раніше не бачили. Куба потерпає від руйнівної стихії. Вітер зриває дахи на будинках. Через шторм уряд не може відновити електромережі. Мешканці Гавани бідкаються. Вдома закінчуються харчі. Немає елементарних побутових речей. Ми вже 4 дні без світла. Їжа зіпсувалася, діти страждають. У нас немає холодної води, у нас немає нічого. На найбільшій електростанції сталася аварія. Це спричинило ще більші проблеми в країні. Відключення паралізувало роботу магазинів, лікарень та інших установ. Через брак живлення псуються продукти. А через відсутність зв'язку мешканці не можуть спілкуватися з близькими. Попри намагання місцевих служб, аварії повторюються, і це серйозний удар для Куби. Люди виходять на протести, вулицями розгулюють озброєні банди. Всі вимагають від уряду швидкого вирішення проблеми. Від 11-ї ранку п'ятниці немає електроенергії. Ми скаржимося на відсутність світла в нашому районі. Його не вмикали жодного разу. Ось є райони, де вже подали електрику. Тут є світло, там теж є. А у нас досі не було навіть на годину. Влада Куби самотужки не може владнати ситуацію. Уряд уже веде переговори про допомогу з Росією, Мексикою та Венесуелою. Поновлення електропостачання потребує чимало часу, а ресурси острова
острова обмежені, виправдовується влада. Ми інформуємо населення про те, що нині серйозні наслідки стихія відчуває Гуантанамо, з якою ми підтримуємо постійний зв'язок. Деякі райони сильно постраждали від цього лиха і навіть були зафіксовані небачені раніше повені. На жаль, за попередньою інформацією, яку ми маємо, в Сан-Антоніо загинуло 6 людей. Рятувальні операції досі тривають. Ми продовжуємо оцінювати збитки та наслідки, тому що є повністю затоплені райони, до яких ми не маємо доступу. Уже кілька місяців Куба стикається з енергетичною проблемою. Україні оголосили надзвичайний стан, мільйони людей відчувають перебої з електропостачанням. Однак, як повністю відновити живлення, влада поки що не знає. Єгор Галівець, 5 канал.